Продовжуємо далі «Файний ранок». Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Сучасні діти стають дедалі артистичнішими і медійнішими. Як спрямувати їхній творчий потенціал у хорошу справу, розкажемо далі у сюжеті про всеукраїнський проект «Байки.UA. Діти для дітей». А потім детальніше обговоримо цей проект з організаторами. Дивимось. Уперше в Україні байки Глібова зазвучать у новому форматі дитячими голосами з оригінальним саундом. 20 дітей озвучать 30 аудіотворів, які поширюються в мережі інтернет. Культурно-мистецький проект «Байки.UA. Діти для дітей». Здається, байка просто бреше, а справді ясну правду чеше. Нікого в світі не мене. Читайте, згадуйте мене. Так писав Леонід Іванович Глібов ще понад 100 років тому. Сьогодні байки Глібова також актуальні. Саме тому громадська організація «Веселка ТВ» за підтримки Українського культурного фонду реалізує культурно-мистецький проект «Байки.UA. Діти для дітей». Метою нашого проєкту є створення якісних дитячих українських аудіокниг за добіркою кращих байок українського письменника, видатного українського письменника Леоніда Глібова. І цінність аудіокниг є в тому, що вони є цікавими, зрозумілими саме дитячій аудиторії. А ексклюзивом проєкту є те, що твори начитують не диктори та відомі актори, а саме діти різних вікових категорій, зокрема діти-переселенці зі сходу України. Найменші учасниці проєкту 6 рочків, а найстаршим 14 років. Хочу зазначити, що наш проєкт реалізується за підтримки Українського культурного фонду в рамках програми «Створюємо інноваційний культурний продукт». І дуже сподіваємося, що наш продукт буде саме інноваційним і конкурентоспроможним. В цьому році тільки на нашу програму подалося більше 500 різноманітних проєктів. Усього Український культурний фонд отримав більше 2000 заявок на усі 6 програм, які на даний момент у нас функціонують. Підтримано в рамках нашої програми 103 проєкти. Конкретно у нашій програмі ми підтримуємо і видання книг, і створення аудіокниг, такі як у вас в проєкті, так відбуваються. Особисто я байки люблю, але я їх читала, а у вас вже є можливість їх почути. Тому це чудово, і що ви робите такі проєкти, це також чудово. Байкам Глібова вже більше ніж 150 років, але й сьогодні вони не втрачають своєї актуальності. Ці байки були сучасними для того часу, і вони сучасні і для нас зараз. Дуже сучасні, тому що міняється, скажімо, тоді не було фонів, а зараз є айфони, але людські відносини нікуди не діваються. Любов, ненависть, неповага, повага і так далі, нікуди не ділися. Вони існують між людьми, і тому все, про що сміявся або над чим сміявся Глібов, я думаю, сучасне і зараз. Ну, на мою думку, байки – це один із найскладніших жанрів. Тому що, коли читаєш байку, не можна її читати буквально, так, як вона написана. Обов'язково треба проаналізувати, що мається на увазі, і коли ти читаєш байку, треба трошки відсторонюватись, якби розказувати історію від себе, своїм відношенням до цієї історії. Тобто трошки так іронічно треба розказувати. Це доволі складно, як і взагалі іронія в цілому. Тому що це властивість аналізувати, думати і через свою індивідуальність пропускати матеріал. Робота над проєктом тривала 2 місяці. Спочатку визначали склад дітей-учасників, а потім із керівником проєкту підібрали твори для кожного читця. Послухали лисичку. Далі відбувалися майстер-класи та індивідуальні заняття з ораторського мистецтва, виразного читання, дикції та постановки голосу. Стінька миша воєва,
отак нас стали шанувати. Був на селі квачан собака. Надумався вовків злякати. У гості вовк біжить. Водночас проводилися репетиції. На них учасники вживалися в ролі персонажів байок – лисиці, вовка, лева, півня, зозулі, синиці і навіть жаби. Вигадлива була. Аж плакала, як виглядала. Глядіть, щоб не було ніякого тут спору, бо перекору не терплю. Записувати аудіотвори – це насправді складна робота, тому що від того, як ти вичитаєш цю байку вдома і як ти проявиш емоції у байці, залежить від того, як її будуть сприймати люди, які її будуть слухати. Щоб результат був кращим, я роблю це перед дзеркалом, перед мамою, перед іграшками, перед котом. Для мене проєкт «Байки.UA. Діти для дітей» – це велика відповідальність, і я вже чекаю, не дочекаюся, коли школярі будуть використовувати наші проєкти та будуть чути мій голос. Мне очень нравится записывать байки, потому что вот я, к примеру, записываю две байки, и одна из них «Лев та мыша». Сначала, когда ты читаешь эту байку, ты должен быть разные интонации. К примеру, сначала ты «Лев», потом ты «Старенька мыша», потом, ну, и вот эта перестройка интонации очень для меня заинтересовала, и было очень интересно и как бы круто записывать байки. Наступным этапом став звукозапис аудіотворів. Це був неймовірний творчий процес. Кожен намагався прочитати доручену йому байку якнайкраще. Розпівав ти, літо Боже, скікверть туди-сюди, аж плакала, як виглядала. От так нас стали шанувати. Який сивраз її приніс, нехай і біс. Дивуюсь я тобі. От-от. Уже почне кипіти. Понад 100 годин репетицій, 75 годин звукозапису, 30 аудіотворів, 20 дітей-читців, авторське музичне оформлення та звукошумові ефекти. Ось такий рецепт приготування ексклюзивного сучасного проєкту. У степу в траві пахучий коник, вдатний молодець і веселий. І співучий, і проворний стрибунець! Проєкт «Байки.UA. Діти для дітей» буде поширено в мережі інтернет, що дозволить охопити всі регіони нашої країни, а також україномовних жителів світу. Усі охочі у будь-який час, у будь-якому місті зможуть слухати наші аудіотвори безкоштовно. Ми приділяємо велику увагу висвітленню інформації за проєктом, і в цьому нам допомагають наші медійні партнери. Ми вважаємо, що активні люди, молоді, із бажанням зробити щось для суспільства і якось покращити життя в нашій країні, це саме ті, кого ми повинні підтримувати як журналісти. Тому ми обіцяємо поширювати інформацію про це, тому ми обіцяємо надавати інші наші ресурси і наші можливості для підтримки такого важливого проєкту. Хай кожна байка, озвучена дитячими голосами, навчить мудрості, добру та справедливості. Давно-давно, мовляють люди, що добренько роби, то добре й буде. Якщо ваша дитина любить казки і мріє озвучувати героїв, то у нас є для вас дуже хороша новина. До Тернополя приїхала людина, яка проводитиме у місті майстер-клас на читування казок, і вона вже у нашій студії. Діна Ібрагімова, генеральна директорка громадського дитячого інтернет-телебачення «Веселка». І схожі проекти також організовують і в Тернополі. І до нас завітала Олена Мудра, керівник студії «Руда мишка», і Оксана Ратушняк, керівник медіа-лабораторії ПК «Березіль». Доброго ранку усім вам. Доброго ранку. Привіт.
Вітаємо вас в нашій студії. Ну, насамперед до вас. От так починаємо, значить, справа наліво. От, з яким візитом до нас приїхали у Тернопіль, скажіть, за дітками? Подобаються вам наші тернопільські голоси? По-перше, мені завжди подобалися дітки. Тернопільські дітки, і ми дуже довго і давно вже взагалі співпрацюємо разом і буваємо друга в гостях. Тому я хочу вам сказати, мені завжди приємно приїжджати до файного міста Тернопіль. Дякую. Класу. Тож, що буде саме відбуватися у Тернополі упродовж цього часу? Сьогодні будуть майстер-клас та презентація взагалі наших робот, які пов'язані з культурним українським культурним фондом, тому що завдяки їм виходять наші байки UA «Діти для дітей». 20 діток якраз начитали 30 байок Леоніда Глібова. І на сьогоднішній день мені здається, що та актуальність взагалі Леоніда Глібова і начитка байок, особливий байок, які мають свою щось таке настільки українську подачу. І цю українську подачу ще треба таким чином подати для всіх, для того, щоб відчувалося, що це дійсно цікавий, інноваційний продукт. Але я знаю, що окрім того, ще троє діток буде відібрано для саме начитування цього проєкту. Так, це будуть ще нові проєкти, тому що цей проєкт закінчується вже 27 числа. Всі байки вже будуть виставлені. Так, 3 числа закінчується повністю проєкт і починається вже новий проєкт, тому що ми продовжуємо працювати. І це вже для нашої студії і для нашої громадської організації це вже є 4-й проєкт. Тому 5-й проєкт він буде продовжувати вже з аудіоказками. Розкажіть, яким чином саме у Тернополі реалізується дитячий потенціал саме в такому напрямку? Я подивилась на проєкт Діни, я слідкую за її сторінкою, дивлюсь її програми, ми товаришуємо довго, ми працювали разом на фестивалі. І подивилась, що вони начитують казки. А в нас в Тернополі ми також начитуємо і казки, і озвучуємо мультики, і знімаємо програми. І тому я подзвонила, сказала: «Діночка, а в нас тут вже дівчата 2 роки працюють з такими проектами. Вони начитують казки і теж роздають дітям. Тому буде надзвичайно цікаво до нас приїхати, познайомитися з тими дітьми, з керівниками, які це роблять». І Діна відгукнулася і каже: «Все, Оленка, я купила квиток, зустрічай, 2 часа ночі, 2 години ночі, 40 хвилин я буду в Тернополі». Ну от ми її зустрічаємо. А якого віку це саме діти? І як, наскільки складно з ними працювати? Чи навпаки, можливо, ви наповнюєтеся позитивною енергією саме від дітей? Дітки завжди позитивно. Більше з дітками, які начитують саме казки, працює Оксана Ратушняк в своїй медійній лабораторії. В них вже є декілька дисків, не один. Справа в тому, що в мене є більше 30 років педагогічного стажу з одного боку, а з другого боку я точно знаю, що абсолютно кожна дитина, яка до нас приходить, вона може себе реалізувати. Абсолютно будь-яка дитина. І вона зможе записатися, і вона зможе сказати: «Так, потрібен досвід, якийсь досвід». Але якщо дитина навіть не має досвіду, декілька годин праці, і все одно ми зможемо зробити. Можна розкрити той талант і потенціал. Тобто ми можемо собі сказати, якщо от нас дивляться батьки зі своїми дітьми, які от діти просто хочуть, так, їм подобається ця справа, але вони мають вони бажання. Так, мати якесь бажання, телефонний контакт до вас, так, і зателефонувати. А от також ще дуже цікаво, насправді, яким чином відбуваються кастинги на такі серйозніші проекти, вже на озвучення там мультфільмів, от і тому подібне. Розумієте, чому справа? Я працюю таким чином, що я не кастингую принципово дітей. Я не можу сказати дитині, наскільки вона талановита чи не талановита. Тим паче, що я знаю, що сьогодні у цей момент дитина не розкривається, а трошки пізніше вона себе покаже. І я абсолютно точно знаю, що дитину можна розкрити. Тому я принципово не провожу кастингу і не можу сказати дитині, що ти гарний, ти талановитий, а ти ні. Я цього не кажу і казати не буду. А в нас буде сьогодні прослуховування. А працювати, а прослуховувати, просто працювати з дитиною і навіть виводити її в ефір, це абсолютно можливо. І це ми робимо завжди вже 15 років на висотаті. Пані Оксано, я хотіла запитати, ось дуже багато дітей в такому віці мають, можливо, дефекти мовлення. Чи вони, можна їх якось скоригувати, чи все-таки... Так, а іноді це навпаки може бути і родзинка. Так, родзинка, особливість така творча. Як працювати з дітьми?
Ну, в нас не було дуже багато таких випадків, що були дефекти в дітей, але коли були, якраз це було в останньому проєкті, ми записували казки та поезію авторів Тернопільського краю. Хочу зауважити, що в нас також відбуваються записи, озвучення аудіоказок. Зокрема, останній час ми зосередилися на авторах нашого краю. То ми працювали якраз над цим диском з дітками, в яких проблеми з опорно-руховим апаратом. Ми їздили в будинок реабілітаційний на братів Бойчуків, і там були дітки, в яких були такі маленькі проблеми з мовленням, і ми їх використали як? Наприклад, в нас був автор Сергій Сірий, була його віршована казка, де були задіяні різні тваринки, і треба було, наприклад, змію озвучити. Так. Хтось трошки не вимовляв. Прекрасно! Ми якраз можна вирулити ситуацію. Так, дуже гарно скористалися цим, або там, наприклад, в когось був такий дуже низький голос, такий тяжко було розкритися, то озвучував ведмедя, але настільки гарно, що не знаю, чи хтось міг би передати так само, як і цей хлопчик. І вийшло насправді дуже гарно і якось так гармонійно звучало це все. Але загалом, ну, дітки всі абсолютно якось своїм характером, своїм таким такою безпосередністю дитячою дуже гарно передають емоції. Кожен має свою подачу, так, індивідуальність виражає. Так, і це не повторно. А от на вашу думку, у чому є складність навчити дітей грамотному і гарному начитуванню казок? От, чи є складність, чи її немає? Ні, складність завжди є. По-перше, просто якщо читаєш, тобто, то сказку, чи байка – це взагалі особливе мистецтво, вірш – це особливе мистецтво. Для того, щоб відчути, треба спочатку оце то називається попрацювати над комами, крапочками. Крапочка, бо це, як я кажу дітям, це завжди читається. І це завжди читається диханням. Це особливе дихання, а від дихання це вже гарне здоров'я. А тому я кажу, ми не просто зараз з вами дихаємо, ми ще й робимо те, щоб ми довго з вами жили. Тому працювати над тим, щоб воно було закінчене речення, щоб воно інтонаційно проходило, але інтонація це вже спів, тому ми співаємо. І я вам хочу сказати, все це просто набувається досвід, і далі вже ця складність проходить собі спокійнесенько і стає дуже цікавим. А якої вікової категорії переважно діти начитують тексти для казок? І це більше хлопці, дівчата чи їх порівну? Взагалі-то порівну, але я хочу сказати, що для мене це найкращий вік праці 9, 10, 11, 12 років, тому що в 13 вже ламаються голоси з одного боку, 7-8 ще немає відчуття, що таке речення і що таке сенс тої байки або взагалі якогось тексту. Це просто цікава дитинка грається, і ми разом з нею граємося. Але є діти, які у 6-5 років от, мають свою особливу тональність і тембральність таку, що вона слухається просто, тому що це навіть просто зворушливо слухати цю дитину. Тому ми пишемо і 7-8 рочків. Але найбільше, так скажемо, працьовиті діти і дають багато всього, це діти якраз 9, 10, 11, 12. Це правильно, правда, тому що в нас, коли озвучують мультфільми дітки, вони різного віку, але найбільше вдається давати вже характерні персонажі. Це дітям 10-11 років, 12, вони вже розуміють, про що говорять, і вони вже там відриваються, сміються, їм смішно, цікаво. Ми от мультик будемо представляти наш, як запам'ятати кольори веселки, там дуже смішно, там у нас гикають жабки, і це було море задоволення, море веселощі, поки ми озвучили цей мультик. Хоча це було в класі з диктофоном. Тобто вони не були в таких спеціальних умовах. Можна і так озвучувати. Напевно, що діти атака захоплюються насправді начитуванням, що десь вдома собі, коли вони там граються, батьки: «Синочку, ходи їсти!» «Мама, я Гомер Сімпсон! Я не Іванко!» Це є ж навіть вправи, які я кажу дітям обов'язково для того, щоб сильний був голос, треба розмовляти. Я кажу, приходиш додому і кажеш, починаєш, відкриваєш там свій підручник і читаєш: «Вправа номер 345!
різною тонацією. Різно цього, як батьки до вас кажуть, що ви робите, він каже, я виповню вставу. І я кажу, нехай діти з вами розмовляють, нібито вони дуже грубим голосом. Тоді вже буде сильніший голос, сильніше буде відчуватися. Тоді вже буде накривати повністю зал, коли буде дитина розмовляти. То не буде проблем, тому що тоді голос стає об'ємним. Оцей об'ємний голос якраз завдяки цим дуже смішним справам. Діда, що ти зробила? Тепер наші ведучі будуть так вдома читати новини. А ми так і читали. Але от хочеться також запитати стосовно Києва, Тернополя, загалом тенеться по Україні. А от чи є дуже чи є охочі діти? От наскільки їх та є? Чи це більше ініціатори батьки, щоб от дітей так йди читай, іди вчися читати? Чи це всі діти зараз ж всі блогери? Так, ви ж розумієте. Далі ж всі хочуть бути телеведучими. Всі хочуть бути якраз акторами театру та кіно, і тому зрозуміло, що найбільше дітей вони приходять, тому що їм хочеться вже щось зробити. Вони взагалі не знають, що це велика праця, така велика праця, яка вона нас зі сльозами була, бо я кажу, діти, це ж ми виходимо на всіх. Ми виставляємо всі свої роботи. У нас в Ютубі, до речі, у нас більше 6 мільйонів переглядів і 12 фоловерів. Тисяч фоловерів, тому що у нас ми давно працюємо, і у нас на нас дивляться, і нам хейтери не потрібні. Треба працювати так, щоб люди дивилися і казали, ну це дійсно цікаво, це дійсно справа дуже цікава. А яким чином тернопільські батьки можуть залучити своїх дітей до різних проєктів, які відбуваються саме? Ну, сьогодні буде майстер-клас проходити в центральній дитячій бібліотеці на вулиці Миру 4, там, де починався сам проект на Читні. Ми взяли цю бібліотеку, щоб була поряд і медіалаб, лабораторія, і бібліотека. І от, ну, взагалі, саме озвучення відбувається в Палаці культури Березіль вже впродовж 3 років. Зараз вже за останній рік ми вийшли на такий більш-менш професійніший рівень, бо вже працюємо з театральною студією, і з дітьми, і з дорослими, які начитують казки. І якщо є бажаючі люди, які хотіли би спробувати себе в цій справі, ви можете звернутися до нас. Зокрема, можете відвідати нашу сторінку Media Lab Тернопіль у Фейсбуці і задати якесь запитання, яке вас цікавить, і може з вами контактуємо і думаю, можна буде налагодити співпрацю. Ми вам дуже дякуємо. Дякуємо дуже-дуже сильно за те, що завітали нас в студію, за те, що приїхали до нас потягом. Це класно. Ми до вас теж приїдемо. У мене є брат. Тож є брат-блогер. У нас є своя студія, вона нам сподобається. І в нас є талановиті діти, так, які живуть на Тернопільщині. Я просто впевнений, що тим, яким, власне, цікаво, вони прийдуть на сьогоднішній захід, от який буде у Березілі. Отож, дякуємо за те, що завітали. Вважаємо лише успіхів, вдалих проєктів і, звісно, насолоди у своїй роботі. Дякую. Я нагадую, що у нас у гостях була Діна Ібрагімова, генеральна директорка Грубанського дитячого інтернет-телебачення «Веселка ТВ», і Олена Мудра, керівник студії «Руда Мишка», Оксана Ратушняк, керівник медіа-лабораторії ПК «Березіль». Так, отож, ми вам дякуємо і також ми хочемо подякувати всім нашим телеглядачам, які були впродовж цих 2 години разом з нами. Друзі, ми прощаємося з усім ненадовго вже завтра, 7:00 до 9:00 у цій самій студії «Файний ранок». Мирослава Муквич. І Влад Сукальський. Я ще хочу проанонсувати, що завтра, в середу, традиційно, але вже в такому новому форматі буде танцювальна розминка у студії. Тож дочекайтеся, буде весело і цікаво. Друзі, гарного вам дня, хорошого настрою, побачимось, па-па.